З самого ранку сьогодні співробітники територіального центру разом з дітьми з гуртка «М'якої іграшки» Центру творчості та дозвілля з подарунками відвідували ветеранів. Таким самим школярем у війну був Іван Матвійович. У село Котляне, де він жив, окупація прийшла разом з італійцями. Неповних 2 роки нацистського режиму запам'яталися нестатками і страхом. Ми були, розумієте, пацанами, бігали, босами. Після звільнення Іван Матвійович працював у радгоспі «Червоноармієць». Незважаючи на те, що хлопчиськом виконував дуже важку роботу, про своє життя говорить як про вдале. А взагалі батько великого сімейства, у нього 4 синів, 7 онуків та 11 правнуків, завжди радий гостям. Тим паче напередодні свята перемоги. Ми прийшли поздравити вас так скромненько, маленьким-маленьким подарочком. Здоров'я вам, живіть ще довго. Большое спасибо, низький поклон вам за те, що ви отвоювали нам наше государство. За заявками ветеранів, у їх будинках і квартирах до кінця тижня завершать всі вказані ними роботи. У Наталі Михайлівни в житті вистачало труднощів. Після війни працювала бухгалтером у тресті «Красноармійськвугілля». Створила сім'ю, але найсильніше враження залишилося досі з воєнного дитинства. Іспитала все. І голод, і холод. Щасливого дитинства не було. Вся війна пройшла через мене. Через душу, через дитяче серце. Наталя Михайлівна говорить, що співробітники терцентру за роки спілкування стали їй рідними. Вони її руки, і їх допомога для неї неоціненна. Майже у кожного з 200 ветеранів є такі помічники. А напередодні Дня перемоги, крім звичайної роботи по дому, вони виконали і більш складні завдання. Ми хочемо посвятити також наших підопічних, учасників війни, і провести таку акцію «От маленького сердечка к большому серцю» з врученням подарунків, зроблених дитячими руками, для того, щоб ці люди почували увагу, заботу, тепло, тому що одинокі люди чаще всього страдають іменно від цього – недостаток уваги і спілкування. У Ганни Федорівни 9 травня подвійне свято. Для неї це не тільки День перемоги. У 1945 році до господаря, на якого вона працювала, приїхали радянські солдати. І відтоді 9 травня – її другий день народження. 4 апреля мене забрали в 43-му році, а в июні місяці я приїхала додому. У свої 91 рік і 5 місяців, переживши окупацію, у 16 років викрадена в Німеччину, Ганна Федорівна нескінченно переконана, що життя прекрасне. І те, що є травень, а в ньому 9 число, просто чудово.